Добрый день, газета «Общественный прибой». Представьтесь. Консультант Приморского района суда, Череватый Михайло. Могли бы вы прокомментировать ситуацию по сьогоднішньому мінірованню? Так, звісно. Сьогодні, 25 червня, до чергової частини головного управління Національної поліції України в Одеській області по спеціальній лінії телефону 102 надійшло анонімне повідомлення про замінування Приморського району суду міста Одеси, яке знаходиться за адресою Балківська, 33. Негайно було встановлене оточення та проведено евакуацію людей з приміщення суду. Було виведено приблизно 350 осіб. Після здійснення перевірки правоохоронними органами вибухівки знайдено не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Наразі оперативні підрозділи Одеської поліції працюють над встановленням особи псевдомінера. Попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років.